Фестиваль «Я там, де є благословення» – єдиний в Україні міжконфесійний конкурс духовної пісні. Цьогоріч його у Тернополі проведуть уже втретє. Щороку, наголошує начальник управління культури Тернопільської міськради, зростає кількість охочих взяти участь, а також і рівень самих учасників. Розширилася і географія конкурсу. Організатори очікують гостей з Румунії, Молдови, Грузії, Вірменії, Польщі, Чехії. Всього приїде близько 300 іноземців. 33 хори і 40 вокальних колективів змагатимуться за звання найкращих. Вхід безкоштовний. Хори будуть проводити свої відбіркові конкурси церкви Неустанної помочі на Східне, тобто в соборі, там, де вони звикли працювати в жанрі духовної музики. В Українському домі будуть відбуватися відбіркові вокальні змагання. Зміниться цього року склад журі. Оцінюватимуть учасників представники різних делегацій, а також Київської та Львівської консерваторій. Виступатимуть колективи і у різних церквах Тернополя. Гала-концерт та нагородження переможців відбудеться 21 квітня о 15 годині в Палаці культури «Березіль». Для тернополян це є унікальна і єдина на сьогоднішній день можливість побачити іноземні хори. Хотілося б, щоб люди скористались безкоштовним входом на самі конкурсні виступи колективів, тому що подібного, практично подібних культур в місті Тернополі дуже важко потім знайти в будь-якому фестивалі.